Вітаємося із солдатом Лебедем Олексієм Олександровичем. Народився Олексій 18 березня 2023 року в селищі Диканька. Там же і проживав. 1 червня 2021 року був призваний на строкову військову службу до військової частини 1476 в місті Суми. Під час проходження строкової служби Олексій вирішив пов'язати своє життя із Збройними силами України та продовжив службу на контрактній основі. Службу проходив на посаді гранатометника 2-го механізованого відділення 2-го механізованого взводу 1-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону військової частини А0222.